Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Повторні вибори, які відбулися у 5 округах, наскільки були порушення, чи були вони системними, про це у наступні хвилини ми обговоримо із Олександром Черненком, головою комітету виборців України. Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Пане Олександре, 15 грудня у неділю ми побачили, яким чином голосували українці в Києві, в Київській області, в Черкаській області, в двох округах і в Миколаївській області. На вашу думку, чи варто ставити під сумнів на сьогодні результат цих виборів, тому що є претензії з боку, зокрема, опозиційних політиків? Ну, претензій дійсно багато, і більшість цих претензій, вони обґрунтовані, але на цих виборах, ми стикнулися з таким парадоксом, з яким ми постійно стикаємося на мажоритарних виборах. Сьогодні ми бачили доволі нечесну, несправедливу виборчу кампанію. Застосуванням підкупу, з зняттям з реєстрації, на нашу думку, абсолютно необосновано кандидата на округ в Київській області. Ми бачили досить напружений підрахунок голосів і день голосування, коли ми там ловили якісь автобуси, які їздили від дільниці до дільниці. От такі атмосфери проходили вибори. З іншого боку, виборці прийшли на вибори, проголосували. Серйозних таких, власне, фальсифікацій, момент підрахунку, таких, які були на цих же округах в 2012 році, коли окружна комісія тижнями не підводила результати, коли ці протоколи буквально на очах фальсифікувались, тут не було. З одного боку, ми бачили нечесну, нездорову кампанію, яка безперечно вплинула на результат, а день виборів, ну, скажімо, пройшов так, як він пройшов, і сьогодні оскаржувати в цілому результати по цим округам, ну, навіть чисто з правової юридичної точки зору немає підстав, і навіть тої бази порушень, які ми маємо, які мають опозиційні спостерігачі, її сьогодні недостатньо, щоб там суд довів серйозний вплив цих порушень на результат. Всі кандидати в народні депутати перед виборами, вони закликали прийти на виборчі дільниці і проголосувати, тому що останнім часом бачимо, чи настільки активні українці. Чи прийшли люди, чи проголосували дійсно? Ну, на цих 5 округах в середньому проголосували трохи менше 50%, там 48,5, десь округи були з більшою явкою, десь з меншою, але ця явка для повторних виборів, для таких позачергових виборів, вона достатньо висока. Ми на початку кампанії до всіх цих подій прогнозували явку 30, максимум 35%. Сьогодні половина виборців прийшла. І знову ж таки, це тепер треба розібратися в природі цієї явки. Чи це дійсно були ті люди, які взяли гроші, вони прийшли, щоб отримати ще гроші після голосування, з одного боку, і це дало, плюс підвоз виборців зіграв свою роль. З іншого боку, дійсно, ми бачили доволі активну мобілізацію опозиційного виборця, який в зв'язку з політичними подіями, може б і не пішов на вибори, а сьогодні все-таки дуже розігрітий політично український електорат. Тому вони прийшли, але мені здається, що все-таки опозиційні кандидати недостатньо провели своїх виборців. Тобто куплений виборець прийшов, а ідейний виборець прийшов, ну, не в повній мірі, і це в тому числі позначилося і на результатах. Дуже впевнені були опозиційні політики, що вдасться повторити результат, тому що от попередні вибори, які проходили в цих округах, засвідчили, що чимало виборців готові були підтримати своїх кандидатів. Чому ця впевненість вона не підтвердилась? Знаєте, ця впевненість вона цих кандидатів і підвела. Тому що, ну, не скрізь, але в деяких округах кандидати думали, що її просто вибори треба назначити, і люди знову прийдуть і знову про них голосують, тільки треба дати їх можливість. Але треба розуміти, ситуація за рік змінилась. Треба розуміти, що тут не було в нас одночасно виборів по спискам і мажоритарних, коли люди голосували за опозиційні партії і вже автоматом голосували за їх висуванців в округах. Тут були лише мажоритарні вибори. А що це означає? Це означає, що мажоритарщик, він має працювати з виборцями. У нас окремі кандидати за всю зустріч провели, за всю кампанію провели тільки 7 зустрічей з виборцями, які більше провели на Майдані, чим себе в округах. Ну, це, знову ж таки, їх вибір, але треба розуміти, що а конкуренти опозиційних кандидатів на цих виборах багато активніше працювали. Бренд не спрацював в цих умовах, ні? Він недостатньо. Тобто на мажоритарних округах бренд, якщо працює, він працює, коли разом йдуть партійні вибори. Тут він спрацював, але покладатися виключно на бренд на мажоритарних виборах не можна.
потрібно працювати і особисто. На жаль, попри той тиск, попри всі перепони, попри підкуп, який здійснювався проти опозиційних кандидатів, вони самі могли би активніше працювати на цих самих округах. Пане Олександре, ну якщо ви стверджуєте про те, що ну дійсно був підкуп, то чому от правоохоронці, вони ну не чуємо їхньої реакції насправді на ну, це інше питання, тому що в двох округах підкуп був тотальним. В Черкасах, більше того, є десятки свідчень і самих виборців, що їх підкупляли, і кандидати. І наша організація, комітет виборців, звертався в міліцію, правоохоронні органи, не просто, що є підкуп. От конкретні свідчення конкретних людей, коли і де їм пропонували гроші. Хоча міліція мала би реагувати на такі речі навіть по фактам публікації в ЗМІ і вже самим розслідувати, хто що і де робив. На жаль, цього не сталося. Тобто правоохоронці кивали головами, жодної справи навіть не було відкрито, я вже не кажу, що доведено до кінця. Але в цілому ви ну знову ж таки стверджуєте, що якщо навіть зібрати ці всі ну порушення, ну, вони не вплинуть так. Вони вплинули, підкуп вплинув, і це очевидно. Ну коли десятки тисяч людей там підписувалися, що вони будуть наймаються агітаторами кандидата, а фактично всі розуміють, що це вони підписуються під тим, що вони за нього проголосують. Але ж, вибачте, в бюлетені, ну, коли виборець голосує, він же ж не пише там, я проголосував за гроші, чи я проголосував по велінню серця. Він проголосував. Так, підкуп вплинув на результат. Але вирахувати, скільки цього підкупу, знову ж, це ж виборець добровільно на це йде, хоч це є порушення, то це спотворило результат. Якби не було підкупу, я б однозначно кажу, результат був би іншим. Але сьогодні з тим результатом, який є, ну вже юридично, правій точки зору нічого не зробиш. Тут що сьогодні? Головне, ті справи, де є свідчення підкупу, довести принаймні до кінця, щоб покарати винних, щоб на наступні вибори не було повадно. Бо якщо зійде з рук, ми те саме матимемо на наступних виборах. І друге, дійсно, сьогодні треба повертатися до перегляду закону, в першу чергу, питання виборчої системи. Саме мажоритарна система, вона породжує всі ті проблеми, про які ми сьогодні говоримо. Саме мажоритарка дає привід для підкупу, для корупції, для вибіркового правосуддя, для адмінресурсу. І сьогодні неважливо, які кандидати по прізвищах виграли. Були б не вони, були б інші. Але з тими самими мішками грошей мажоритарка, на жаль, дозволяє таким людям відносно чесно проходити до парламенту. Ми пам'ятаємо, як напередодні виборів, які відбувалися у 2012 році, напередодні 28 жовтня, була така досить активна інформаційна кампанія, що тепер Україна буде обирати депутатів по-новому, тому що камери відеоспостереження. Потім ми чули, як критикували цю систему відеоспостереження. Чи зроблені були висновки, отже, на повторних виборах? По-перше, цю систему ті, хто розбирається в виборах, критикували з самого початку. І за те, що це непрозорий тендер був, і за те, що завищені були купівля, ціна цих камер, і за те, що на вибори вони взагалі не впливають, тому що вони десь собі знімали статично, як люди ходять, голосують, а навіть спроби вкиду камери просто не могли побачити, якщо їх правильно зробити. Але навіть ті камери, які стояли рік тому, записів вже нема, вони вже знищені, тому що по закону вони тільки рік мали зберігатися. І знову ж той самий закон про це відеоспостереження передбачав це спостереження виключно на виборах 2012 року. На цих виборах закон не зобов'язував ЦВК. Додаткові кошти, ну не на камери вже є, але на якесь їх обслуговування, на передачу сигналу в бюджеті не були виділені. Закон не зобов'язує ці камери ставити, тому на цих камер не було взагалі. Ну я скажу, навіть якби вони були, це б нічого не змінило. Просто треба розуміти, що сьогодні з камерами найбільша проблема – те, що були витрачені величезні бюджетні кошти ні на що, на вітер. Один опозиційний кандидат переміг на виборах і четверо самовисуванців. От деякі експерти, ну, переважна більшість, стверджують, що самовисуванці – це технологія, владна технологія, так? Ну, очевидно, якщо на виборах балотується губернатор, або якщо на іншому окрузі балотується керівник районної організації партії регіонів,
то партійність їхню ніхто не скасовував. Те, що партія не була суб'єктом висунення, да, тобто не скликала з'їзд, де офіційно їх висувала, а вони йшли як самовисуванці. Це була така спроба зманіпулювати думкою виборця, що вони йдуть як незалежні. Вони навіть не то, що не декларували, що партія регіонів висунула, вони не використовували кольори, символіку партії регіонів в своїй виборчій кампанії, тому що ну, ці округи вони не зовсім сприятливі в електоральному плані для партії регіонів. А сьогодні вони, очевидно, якщо не всі, то більшість цих обраних самовисуванців, я думаю, війдуть або в партію регіонів, фракцію в парламенті, або в цю більшість, як там незалежні, але будуть голосувати синхронно з пропрезидентською більшістю. Пане Олександре, серед переможених є Юрій Кармазін, це колишній народний депутат. І пам'ятаємо, за позовом саме Юрія Кармазіна чимало депутатів були позбавлені депутатських мандатів. Тепер він ображений, тому що не переміг у своєму 94-му окрузі на Київщині. Чи дасть ну, це підстави для нього більш активно ще звертатися до суду? Ну, це питання, безперечно, до Кармазіна, але ще перед вибором він заявляв, що в нього є там факти ще проти там 10 чи навіть більше обраних депутатів. Я думаю, зараз він був більш зайнятий виборчою кампанією і була не до цього. Думаю, якби він був обраний, то, можливо, б теж вже спокійніше сьогодні. Він знову не потрапив до великої політики, мабуть, має час, має натхнення. І я думаю, скажімо, ця його робота по вибиванню з парламента обраних депутатів буде продовжуватися. Наскільки вона буде успішною, ми побачимо, але ж треба розуміти, що ну, Кармазін тут швидше інструмент, а ясно, що суди приймають рішення не тому, що там Кармазін щось подає, а тому, що там є більш серйозні мотиви. Досить швидко спрацювали і окружні виборчі комісії, і дільничні, і центральна виборча комісія. Заява фактично одразу прозвучала від голови комісії Михайла Хвандовського. Сказав, що швидкість означає чесність. Ну, це не завжди так. Дійсно, якщо порівнювати з минулим роком, то вся проблема була з цим затягуванням підрахунку, спеціальним затягуванням, саботажем підрахунку, для того, щоб можна було якимось чином там виправити, зіпсувати бюлетені, там вкрасти ці бюлетені, як це було тоді робилося. І це призвело до того, що тоді не можна було встановити результати виборів. Сьогодні, в принципі, не було великої потреби фальшувати протоколи, тому що більшість от таких от через технології, через вплив на виборця під час кампанії, ну, результати виборів відповідають, в принципі, тому, як виборці голосували. І не було сенсу затягувати, тому що, ну, скажімо так, все швидко порахували, тому що вигравав той, хто треба. А те, що він вигравав через, в тому числі, і підкуп, ну, тут же ж виборча комісія до цього, ну, ні при чому. Угу. То на сьогодні до роботи Центральної виборчої комісії якісь застереження? Ну, насправді, якраз до ЦВК проблем найменше. Тому що і найменше від неї, ну, тому що від ЦВК найменше на цих виборах залежало. Всі там процедурні моменти по там реєстрації кандидатів, по формуванню комісій, по там друку бюлетені, те, що було на ЦВК, по прийому протоколів, вони, в принципі, нормально справились в межах закону, в межах строків. Але ж ну не винне ЦВК, що суд зобов'язав скасувати реєстрацію кандидата. Хоч ЦВК виступало проти цього, але змушене було виконувати рішення суду. Тому більшість проблем на цих виборах були не на дільницях, а коло дільниць. От так можна сказати. Через каруселі, через оцих спортсменів, які стояли під дільницями і контролювали тих куплених виборців, які вже взяли гроші. От, а ну, виборчі комісії виконали виключно технічну функцію. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися з головою Комітету виборців України Олександром Черненком. Залишайтеся з нами. До побачення.